не в крові діло, а в організації, розумієш? Що люди скажуть? От прийде один, другий, третій, прийде, захотять цигани чи там хто, неважно. Ну, ніхто не буде мати того, що... А вони ще й цинічно заявляють, а в нас не було запитів. Та хоч би промовчали, бляха-муха. Ми ж тут просто так не прийшли, ми вчора послухали новини, послухали людей, послухали, що це говорить. Ми тут, на місці, чи що нам, збиратися, їхати до Львова? Це піздець просто. Ну, Саня, мене то зацепило, мене взагалі-то цепляє, я вже давно би був там. Що може людина прийти і сказати, що я хочу кров здати на АТО. Не на спасіння життя там якогось, бляха, цигана чи що. У них такої статті навіть тут в Ужгороді нема. От чому біда. І то, що людина, котра би хотіла, вона може бистренько за 20 минут здати кров, побігти на роботу, там собі вихідний взяти. Ну, неважно. Да, я в шоці був, що мені дали, типу, там якусь довідку, там туди-сюди, якимось чаєм напили. Але не всі мають таку можливість півтора години сидіти і чекати, коли в них візьмуть кров для хлопців на АТО. От яка біда. Чому ми тут якась віддільна республіка? Ну, не знаю, я в політику не візу, зато я тобі кажу, що я не маю права, я є людина така, ну, де мене треба, там мене візьмуть. Я в глибокому резерві. Але суть, ми друг на друга п'ятеро дивилися, ну, ми знаємо, що ми не лохи, ми офіцери. Але ми друг на друга дивилися і не розуміли, нахуя ми сьогодні прийшли. Чи ми дали кров на спасіння якогось ідіота, блядь? Чи ми дали на спасіння якогось офіцера чи солдата? Там навіть ніде в мене в відомості не було зафіксовано, що на АТО. Чому так? Вчора нас це побудило. Піти сьогодні ранком здати кров. Ну, коротше, Саня, якщо можеш, це треба зашевелити. І, ну, я перепрошую. Добре, добре, Юрій, все нормально. Все нормально, зашевелимо. Я задачу поняв. Давай, тримайся. Як ти взагалі? Я нормально. Жалію, що ведуся на ту фігню, що треба було то скрити, бо я їх запитав, кажу, чекайте, ви мене в армію забрали? А вони кажуть, ми вас не забирали, то вас радянська армія забрала. Я кажу, я з тими травмами відслужив в армії. І тепер я не пригоден до служби. І тоді вони мені вже заявили, що я в глибокому резерві. Так нема питань. Я то видержу. Ну просто мені ганьба. Страшенна ганьба. Три полковника. Ну, глупо, ти ж розумієш, Саня, є до сльоз, зараз, да, тяжко до сльоз говорити, але ти представ собі, якими ми сьогодні лохами виглядали. А що робиться по Україні? Я читаю. Люди подивилися кіно, подивилися новини і сказали, ми йдемо здавати кров, а там не є кому прийняти. І кажуть, і ще й нагло, ну, не нагло, а людина незалежно каже, а до нас запитів не приходив. А я знаю, що у Львові там є проблема з кров'ю. Ми вчора якраз то, ну, Сеньок, вибач, що тебе потурбував. Я тебе прошу, мене просто все заболіло. Ну, 2 роки я нічого не вживав. До сьогодні мене то рубануло конкретно. Коли вони мені цей талон вручили, ще ті 27 гривень, я їх там залишив. Я плювати просто не захотів, бо там жінка, вона ні в чому не винувата. Даже такої статті нема. Да, а то, вон в чому проблема. Синьок, вибачай. Мене заболіло, дійсно зірвалося. Зуни, якщо можеш, десь шевельне так плавненько, не упоминаючи, не йме нічого. Добре.
Будь насчет цього спокійний. Будь здоровий. Дзвони мені, якщо щось, добре? Давай. Там у мене, ти мені дзвони, якщо щось. Добре, добре. Може щось підскажу. Добре, даватиму знати, давай. Саня, то просто свидетельство. Потім зустрітимося та переговоримо. Добре. Давай. Давай.